В центрі міста найближчим часом може кардинально змінитися схема руху транспорту. Через постійні затори на Пушкінській, Сумській та й взагалі майже на всіх центральних вулицях даївці хочуть датися до реформ. Головні вулиці потрібно зробити односторонніми, каже начальник управління ДАІ області Олександр Єршов. Свої пропозиції вже передали до мерії. Плануємо, перше, зробити одностороннє рухання в центрі міста, це вулиця Сумська, це вулиця Пушкінська, так. Это первый вопрос. Ну и соответственно, значит, улицы перпендикулярные, такие как Гіршмін, Мироносинська, то же самое сделать их односторонними. Головна вулиця міста дійсно перевантажена, навіть не у часи пік, кажуть водії. Однак не вірять в те, що односторонній рух транспорту допоможе впоратися з колапсами. Впевнені, більшість харків'ян їздить звичними маршрутами. І подібні новаторства тільки призведуть до плутанини та збільшення кількості ДТП. Машин сильно багато, хоч і односторонні, все одно вряд ли, навіть. Путаниця просто буде з машинами. Чоловік працює тут. Допустим, односторонняя вверх идет. Как ему добираться? По Пушкинской вниз и объезжать? И вот на вот этих объездах будут всегда пробки, и большие пробки собираться. Они уже сейчас собираются. И это благо еще, что как бы... Движення в дві сторони. Односторонній рух організовується у тому випадку, коли потрібно забезпечити безперешкодний рух крізь центр. Як це зроблено в Києві, аналізує юрист харківського автоклубу Денис Журавель. У Харкові ж питання в цьому не стоїть. Кількість авто з року в рік тільки зростає, каже експерт. Щоб побороти затори, потрібно вирішити питання з парковками. Адже в центрі міста лишити свої авто просто ніде. І припарковані, як заманеться, вони стають перешкодами на шляху іншим. У нас такої необхідності немає, тому що, во-первых, ці вулиці все одно слишком сильно запаркованы автомобилями, и то ли они односторонние, то ли они двусторонние, особого значения не имеет. Все равно будут парковаться так, как парковались, останется там 1-1,5 ряда для движения в одном направлении. Вот вопрос они решают. Окрім того, між Сумською та Пушкінською і так вже є достатньо вулиць з одностороннім рухом. І свою функцію вони виконують, додає Журавель. Ініціативи перекроїти рух транспорту вже не вперше виникають у даївців та мерії. Свого часу Сумська вже була проїзною в один бік. Разом з нею і вулиця Петрівського. Плани не виправдали сподівань і все повернули назад. Ненадовго і Білгородський спуск перетворився на Білгородський підйом, також з метою розгрузити центр. У 2009-му мова про односторонні Сумську та Пушкінську також ішлася. Тоді проти виступали не тільки громадська спільнота, а й науковці. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».